Шановні мешканці Петрівського району, повідомляємо, що 17 вересня 2020 року за адресою СМТ Петрово по вулиці Святковій, 45, буде здійснювати особистий прийом начальник Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області, полковник поліції Козяков Роман Сергійович. Прийом здійснюватиметься в період часу з 11 до 13 години в приміщенні Петрівського відділення поліції за попереднім записом громадян. Телефон для довідок та попереднього запису 052 37 97 461.